Леві Бенд з концертом у Львові. Білоруський гурт, що виконує свої пісні у жанрі інді-поп-фольк-рок, вже сьогодні представить унікальну акустичну програму в межах міні-туру містами України, Польщі та Чехії. Історія моєго життя буде святі тяжче, ярче. Мінський Наві Бенд підкорив українців піснею «Історія моєго життя», з якою представляв свою країну на Євробаченні 2017 у Києві. Після успішного виступу на конкурсі гурт став частим гостем на українських концертних майданчиках і фестивалях. Нині маєте нагоду почути їх у нічному клубі «Пікасо». Початок 19:00.